Жителька Комишувахи Світлана Антонік розповідає, до місця нічного влучання ракет великодньої ночі від їхнього будинку трохи менше 100 метрів. Земля летіла, ну, по криші, оце все, чую, стекла посипалися. Після другого вже стекла посипалися. Я вже стояла в погрібі на першій ступеньці, то двері перекрила. Світ пропав, а туди дивлюсь, сусід з фонариком вийшов. Я кажу, пішли хоч, ну, страшно, я ж вискочила. Тоді кажу, пішли хоч подивимося. Десь стекла повипадали, ще погано бачу, що воно де. Ми пішли з хати, ото подивилися стекла, ото в хату все, жалюзі, ото все там погнуло, все. Тиждень тому Світлана повернулася додому із Запоріжжя з чоловіком, де кілька місяців переховувались від обстрілів. Каже, поки з рідного села навіть попри обстріли не виїжджатиме. Лячно. Ну треба город садити. Ви ж знаєте, які ми сільські люди. Ворог вдарив по Комишувасі 6 ракетами. Поранених та загиблих немає. Каже голова громади Юрій Карапетян. 3 ракети влучили у подвір'я приватних будинків одного з провулків на околиці селища. В ряд вони так і били. І всі будинки, що в цьому переулку, всі пошкоджені. Майже зруйновані. Пошкоджена у нас центральна бібліотека, дом молитв далі. Ну, руйнувань досить багато. Книги залишилися, ну немає ні вікон, ні дверей, нічого немає, не залишилося. А якщо б горіла бібліотека, слава Богу, що вона не горіла. Зруйнована й місцева церква. Тут у неділю, замість святкування Великодня, люди розбирали завали та вивозили вцілілий інвентар. Країна-терорист привітала нас Великоднем. Це було близько 3-ї години ночі. Судячи з того, що ми бачимо, я не фахівець, ну мені здається, це було С-300. Не було людей, не було освячення, було перенесено це на 5-ту годину ранку. Ну і це, мабуть, зберегло життя багатьом людям. Також вночі 16 квітня російські військові поцілили 2 ракетами в зелену зону в одному з районів міста Запоріжжя. Пошкоджені припарковані автівки, комунікації та споруди. Поранених немає. Валентин Пересипкін, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.